З Воскресним днем, дорогі брати і сестри! Сьогодні за Божественною літургією і Святого Письма ми почули притчу про Царство Небесне, яке подібне до весільної трапези віри, що її приготував Бог в ім'я свого єдинородного Сина. Слухаймося у ці євангельські слова, возлюблені брати і сестри, щоб пізнати нам довготерпіння Боже і побачити, як Господь прикликає язичників на місця невдячних іудеїв. У своє царство Господь кличе і нас, язичників тисячолітньої давності, запрошує на весільну трапезу, аби ми достовірно переконалися, що у горньому світі для рабів Божих немає нічого печального чи скорботного, все сповнене духовної радості. Ісус, продовжуючи говорити їм притчами, сказав: «Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля синові своєму і послав рабів своїх покликати званих на весілля, і не хотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: «Скажіть званим, ось я приготував обід мій, телят моїх і що відгодоване, заколоте і все готове, приходьте на весілля». Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто до торгівлі своєї. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивців і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: «Весілля готове, а звані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля». І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося возлежалими. Цар, увійшовши подивитись на возлежалих, побачив там чоловіка, вдягненого не у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти ввійшов сюди, не маючи весільного одягу?» Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: «Зв'язавши йому руки і ноги, візьміть його і вкиньте у тьму безпросвітно. Там буде плач і скрегіт зубів». Євангеліє від Матфея. Особливість і краса цього євангельського читання в тому, що ми сприймаємо його і розумом, і духом. Образ весільної трапези цілком зрозумілий і прийнятний, так би мовити, для тілесної насолоди. А прикровенний зміст окремих алегорій нам розкривають святоотцівські пояснення. Так святитель Григорій Великий зауважує, що спочатку цар послав слуг своїх, аби запросити на бенкет друзів своїх. Двічі цар посилав слуг своїх. Він послав раз і послав другий, тому що спочатку зробив проповідниками боговтілення пророків, а потім апостолів. Через пророків отець повістив про те, що його син єдинородний воплотиться, а через апостолів відкрив світові таємницю цю, що Бог став людиною. Та оскільки запрошені на шлюбний бенкет спочатку відмовилися прийти, у другому запрошенні цар сказав: «Ось я обід мій зготував, зарізано волів і згодовано худобу, і все готове. Хто ж ці воли та підготовлена худоба, дорогі браття, як не отці старого і нового завітів?» І ось богообраний юдейський народ, шановані громадяни своєї земної вітчизни, знехтували запрошенням, яке слуги царя заздалегідь повістили їм. Коли їх вдруге покликали перед самим бенкетом, вони облаяли і побили царських слуг. Та єврейський народ, що віками готувався до приходу Месії, в останню мить не пішов на поклик Христа в його церкву, знехтувавши старозавітними пророцтвами. І розгніваний цар покарав смертю нешанобливих громадян, а міста їх не спалив. Така доля спіткала юдеїв при знищенні Єрусалима. На місце недостойних гостей покликав цар випадкових перехожих. Це покликання випадкових гостей зображує прикликання в церкву митарів і грішників, а пізніше – язичників. До кожного з них поставляється єдина вимога – зодягтися у святковий весільний одяг, чисту одежу душі. Якщо стан нашого серця, який нині достойний докору від Бога, ми спрямуємо в утроби щедрот, то милостині, благості та чистої любові, лагідності та смиренномудря, то явно задягнемося у весільній одежі. Поспішимо прибратися у спасительне одіяння, бо в нашій волі зодягтися у добрі справи і зривати із себе ці одежі, або змінювати одні на інші, іноді на кращі, а подекуди і на гірші,
та головне – обирати ту або іншу. Бо людина створена вільною, говорить преподобний Нил Синайський. Нехай ця святоотцівська настанова стане одягом для нашого розуму у цей день життя і наситить дух, як весільна трапеза в ім'я єдинородного царського сина. Благословенного вам дня, возлюблені брати і сестри!